Квітковий Диснейленд на Печерських пагорбах. На співочому полі у Києві відкрилась 65-та виставка квітів. Цього разу створили 3D-композиції у вигляді героїв диснеївських мультфільмів. Тож нині це улюблене місце охочих зробити гарні фото. Уся краса далі в репортажі. Уже в 65-те столичне співоче поле перетворюється на пахучу фотозону. Цього разу на Печерських пагорбах – суцільний Діснейленд. Ми потрапили з вами разом у світ казки. Кожна композиція особлива, кожна композиція по-своєму різнобарна, різнокольорова. І, звичайно, в кожній композиції я побачила себе в дитинстві. Там я попелюшка, тут я прекрасна, чарівна леді. Здавалось би, та 10 масштабних мультиплікаційних квіткових композицій – це 350 тисяч квітів. Це і агратуми, і ехінацеї, це сакразії, це калеуси, чорнобривці. Загалом 15 видів різних квітів, і сольфінія пітуня на вхідній групі. Є окремі фотозони, є окремі селфі-зони. Лише на створення ось цих 3 мільйонів довелося використати майже 20 тисяч хризантем. Серед квіткових фігур вони ще й одні з найвищих, бо сягають більше 4 метрів. Аби усі композиції були об'ємними 3D-фігурами, використали металеві конструкції, дерево та виноградну лозу. Ежедневно, на протяжении 2,5 недель, это порядка 300 человек, они ежедневно занимались вопросом создания вот каждой отдельной экспозиции. Для Шрека на території співочого поля не лише звели невеликий будиночок, а й спеціально створили декоративну водойму. Ми наростили трошки цей передній край, щоб води можна було набрати. Води там небагато, води сантиметрів 30. От. Але ми примудрились в цю воду вкласти і лілії, не болото, а справжнє озеро Шрека. Я думаю, що він задоволений. Лише за перші декілька годин відвідувачі зробили тисячі кадрів. Христина Величанська, Євген Лук'янов, Факти, ICTV.